Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Понеділок розпочинаємо разом із вами у оновленому форматі. Телерадіопроєкт «Між нами» стартує. Олександр Пашненко, Юлія Сафронова. Запрошуємо вас до спілкування. Друзі, формат змінюється, але не змінюються наші координати. Тож можете долучатись до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя», до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. І також можна долучатися у вигляді коментарів і запитань на наш студійний вайбер 095-92-00-350. Тож, доки ви думаєте, що вам написати на нашому студійному вайбері, ми зазначимо теми. Сьогодні дізнаватимемося про те, як змінилися або зміняться виплати аліментів цього року. Ну, а також у другій частині програми поговоримо про те, як пов'язані кіно і обласний краєзнавчий музей. Тож, дочекайтеся, ну а почнемо нашу програму з блоку новин. Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій попереджає, що в області сьогодні зберігається перший жовтий рівень небезпечності. Сьогодні та завтра очікуються опади у вигляді мокрого снігу та дощу, місцями значні опади, ожеледь, налипання мокрого снігу, гуртовина, на дорогах ожеледиться. Тож, без нагальної потреби не сідайте за кермо та, якщо є можливість, залишайтеся вдома. Також представники соціально-відповідального бізнесу готові долучитися до відновлення інфекційної лікарні. Про це стало відомо під час спільного брифінгу голови Запорізької обласної державної адміністрації. З 1 лютого розпочалася програма розширення можливостей жіночого підприємництва. Під час навчання жінки, котрі проживають у Донецькій, Луганській, Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській областях, дізнаються, як створити власний бізнес, отримають нові практичні навички або покращать існуючі, отримають знання з просування бізнесу. За результатами конкурсу відберуть 20 найкращих команд, які отримають гранти на розвиток підприємництва. Для цього потрібно взяти участь у програмі і вам, якщо ви збираєтесь це зробити, варто зареєструватися до 15 березня. Ну, окрім того, запорізькі аграрії переймають досвід австрійського агрокультурного кластеру. Основна ідея проєктної пропозиції полягає у створенні на території України навчальної ферми великої рогатої худоби подвійного призначення. Ось такий невеличкий блок новин розпочав нашу програму. Ну а далі продовжуємо. Щорічно в Україні переглядаються розміри соціальних виплат. Чи збільшився розмір аліментів з початком 2021 року? Що робити, якщо необхідно змінити номер картки або розрахункового рахунку, на який надходять аліменти? Про це та інше дізнаватимемося від нашого першого гостя, голови Комітету з юридичної освітньої політики Асоціації адвокатів України Володимира Віхляєва. Вітаємо. Вітаю вас. Тож, пане Володимире, скажіть, будь ласка, найперше питання, чи з 1 січня щось змінилося у нарахуванні аліментів? З 1 січня у нарахуванні аліментів нічого не змінилося, оскільки зміни відбудуться. Перша зміна буде з 1 липня цього року, і подальша зміна буде традиційна так само з 1 грудня цього року. В поточному році так само змінювався розмір сплати аліментів. Якраз останні зміни відбулись 1 грудня. Чому так змінюється? З чим це пов'язано? Соціальні виплати з 1 січня, а аліменти чомусь ні? Це пов'язано з тим, що законом України про державний бюджет на відповідний рік закладаються зміни відповідні в розмірі аліментів, тобто це визначається безпосередньо основним для цього законом, а саме законом про держбюджет. І, мабуть, якраз розраховується це, виходячи з тих зростаючих потреб населення, з певними і інфляційними впливами. Тому якраз щороку, раніше 4 рази на рік переглядалось, наразі це, як правило, переглядається 2 рази на рік. Тобто відбувається збільшення безпосередньо цього розміру. Друзі, нагадаємо номер нашого студійного вайберу, де ви можете залишати свої повідомлення або запитання 095-92-00-356. Ну, можете ще писати також у Фейсбуці на офіційній сторінці «Суспільне Запоріжжя». Якщо в липні і в грудні, як ви зазначили, будуть змінені розміри аліментів, чи всі зможуть розраховувати на це? Чи все-таки залишаться категорії, у яких виплати залишаться на тому ж рівні?
Наразі всі зміни відбуваються для всіх категорій, а саме в тій частині мінімального розміру прожиткового мінімуму, оскільки, власне, такі зміни пов'язані з тим, що державою гарантується мінімальний розмір прожиткового мінімуму, який визначається відповідно на визначений період часу, зокрема, до 1 липня даний розмір для дітей віком до 6 років становить 960 гривень 50 копійок, це якраз 50% того гарантованого мінімуму, менше якого не може сплачувати боржник за якраз зобов'язаннями по аліментам. Щодо дітей віком від 6 до 18 років, то такий розмір становить 1197 гривень 50 копійок, і такий розмір буде відповідно підвищуватись з 1 липня цього року. Для дітей віком до 6 років розмір буде збільшуватись до 1006 гривень 50 копійок, для дітей віком від 6 до 18 років до 1000 гривень 255 копійок. Точніше, до 1000 гривень 255 гривень. Щодо подальшого збільшення, це відбудеться з 1 грудня цього року. Для дітей віком до 6 років це буде 1050 гривень, для дітей віком від 6 до 18 років розмір становитиме 1309 гривень. Нагадайте, будь ласка, що може стати причиною для збільшення, зменшення чи взагалі відмови від виплат аліментів? Збільшення, зменшення чи відмова може бути пов'язана лише з кількома факторами. Головне, це перше, це матеріальне становище безпосередньо платника аліментів, і це безпосередньо його сімейне становище, адже доволі часто відбувається ситуація, коли підстава якраз для зміни у бік зменшення розміру аліментів є безпосередня або інвалідність особи, тобто особа була, наприклад, фізичною особою-підприємцем, але через там інвалідність втратила можливість в подальшому займатися підприємницькою діяльністю, або втратила постійне місце роботи, джерела саме основного доходу. І через це безпосередньо змінилась істотна обставина, і той розмір, який особа сплачувала, наприклад, 1/4, це якщо для за рішенням суду про стягнення аліментів на одну дитину, 1/4, але не менше 50% якраз мінімального гарантованого розміру аліментів, 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. І в такому разі іноді може ставитись питання про зменшення, але 50% гарантованого розміру навіть в таких випадках, як правило, суд залишає, тобто частка може зменшуватись там в бік якраз або там 1/5, або 1/6, але при цьому все одно зберігається гарантований мінімум. Так само можуть змінюватись певні сімейні обставини, коли у платника аліментів народжується, наприклад, в іншому шлюбі ще одна дитина чи там дві дитини, відповідно, це так само є підставою для перегляду розміру аліментів. На його утриманні може перебувати непрацездатні батьки. Знову таки, цей факт має підтверджуватися або відповідними рішеннями судів і виконавчими документами щодо стягнення якраз аліментів з цієї особи, або відповідними договорами або довічного утримання, тощо, що підтверджує якраз зміну цього сімейного становища. Нагадайте, яка взагалі ось процедура перегляду розміру аліментів? Потрібна заява? Якщо так, то де її писати? Перегляд розміру аліментів завжди відбувається в судовому порядку, але за домовленістю сторін це може відбуватись і в порядку договірному, тобто дані особи колишнє подружжя або наразі подружжя, яке перебуває, адже сам факт знаходження у шлюбі не позбавляє права на
стягнення з такої особи аліментів, відповідно, може відбуватись в нотаріальному порядку, коли особи відповідні, боржник і стягувач аліментів, приходять до нотаріуса і укладають відповідний договір. Але, знову таки, це не може бути в бік погіршення відповідних гарантій дитини, якраз на той самий гарантований прожитковий мінімум. Що робити, якщо картку або розрахунковий рахунок потрібно замінити? Алгоритм дій і кого про це і хто має сповістити? Щодо всіх змін, які відбуваються якраз на стадії вже виконавчого провадження, адже всі стягнення, як правило, пов'язані вже з виконанням рішень, це остання стадія судового процесу, якраз стадія виконавчого провадження. Відповідно, щодо всіх змін, повідомляється той виконавець, державний або приватний виконавець, в провадженні якого знаходиться відповідне виконавче провадження. І саме його мають повідомити про відповідні зміни реквізитів стягувача, як зацікавлена особа в отриманні відповідних аліментів. Так само повідомляється про зміну певного або сімейного стану, внаслідок чого відбувається зміна прізвища або інших істотних анкетних даних особи. Тобто це вже в порядку якраз виконання судового рішення відбувається. Друзі, ми відстежуватимемо і надалі зміни, які відбуваються у судочинстві, ну, зокрема у статті виплати аліментів і нарахування. Допомагатиме нам голова комітету з юридичної освітньої політики Асоціації адвокатів України Володимир Віхляєв. Дякуємо, що завітали. Перший блок програми «Між нами» добігає кінця. Якщо хочете дізнатись, як пов'язані краєзнавчий музей і кіно, пропонуємо дочекатися. Зустрінемося після коротенької паузи. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, друзі, ще раз. Ви слухаєте і дивитесь телерадіопроєкт «Між нами» в студії Олександр Пашненко та Юлія Сафронова. Ну і ще раз хотілося б вам нагадати наші координати, з якими ви можете долучатися, спілкуватися, задавати свої питання нашим гостям. Тож, студійний вайбер 095-92-00-356. Запам'ятайте цей номер. Нагадаємо, у першій частині програми говорили про зміни в виплатах аліментів, що відбудуться цьогоріч. Зараз, після невеличкого блоку новин, дізнаємося, як пов'язані обласний краєзнавчий музей і кіно. Тож, до новин. 1 лютого стартував прийом заявок для участі у всеукраїнському відкритому марафоні з української мови імені Петра Яцика. Продемонструвати свої знання можуть учні 3-11 класів, учні закладів професійно-технічної освіти, студенти та курсанти закладів фахової передвищої та вищої освіти. З огляду на карантин, марафон відбуватиметься у дистанційному форматі. Всеукраїнський відкритий марафон відбудеться в 4 етапи з 22 лютого до 21 березня 2021 року. Анкету для участі треба заповнити до 14 лютого. А також необхідно зареєструватися на платформі «Хуман». Ну, окрім того, в області стартував проєкт «Сила. Єднання через спільні дії молоді». З метою створення належних умов для інтеграції молоді з числа внутрішньопереміщених осіб і більше про цей проєкт розповімо в одному з наступних випусків програми «Між нами», тож не прогавте. У Запоріжжі відкрили історичний об'єкт. Так, неподалік Запорізького цирку у сквері імені Пушкіна вихідними урочисто відкрили пам'ятний знак. Стелу присвятили першому міському голові міста Олександрівська Феліксу Мовчановському. У минулому сторіччі Мовчановський був одним з найбагатших людей Олександрівська, вів активну громадську та волонтерську діяльність. При його головуванні у місті збудували електростанцію, новий корпус чоловічої гімназії, активно розвивалися мережа водопостачання. Ну, а власне, як пов'язані кіно та обласний краєзнавчий музей, дізнаватимемося просто зараз від нашого наступного гостя. У нас в гостях історик Богдан Пристінський. Вітаємо. Доброго дня. Тож, пане Богдане, почнімо з передісторії. Як, чому і в кого взагалі виникла ідея створити кіноклуб на базі обласного краєзнавчого музею? Ну, загалом це моя особиста, скажімо так, ініціатива, яку підтримало керівництво. Зародилася ця ідея ще в кінці літа, ось з переглядами і думками про те, що нам не вистачає
певних думок про вічне, можна так сказати. Саме це стало певною ідеологією цього кіноклубу. Тобто показати ті фільми, які розповідають не про наявні зараз проблеми, але про проблеми, з якими стикається кожна людина в ході власного розвитку, в ході власного дорослішання, в ході власних життєвих різних ситуацій. Що на це вплинуло? Фестивалі театральні, які відбувалися, в тому числі на базі краєзнавчого, можливо, кіноклуб «Сходження», діяльність якого ось уже багато років відбувається на території Запоріжжя? Не дивлячись на те, що я так знаю і про «Сходження», і про фестивалі, в принципі, це вплинув особистий досвід перегляду різних фільмів, певна релаксація власна, емпірична, можна так сказати. І нам і думки про те, що треба людям донести те, до чого ти сам приходиш. І от таке бажання і породило цю ініціативу, яку, слава Богу, підтримали локерівництво. І от зараз ми маємо. Що відбувалося і відбувається зараз? Кіноклуб діє із кінця грудня, були суворі обмеження карантинні, локдаун. І стояли на приколі, чи все-таки щось там відбувалося? Якраз таки в період локдауну це був, можна сказати, пауза. Відкрився він якраз, який думав додати, тобто до Дня пам'яті Андрія Тарковського. Найцікавіше, що потім я вже згадав, що це ще й дата першого взагалі кінопоказу братів Люм'єр. Тобто в Парижі, так що так от співпало. Надалі буде в планах показ кінофільму «Готель Гранд Будапешт», приуроченого якраз таки до Дня пам'яті Стефана Цвейга, на основі споменів якого і була знята ця стрічка. Як працює кіноклуб? Це якийсь окремо виділений день? Це поки що раз на місяць окремо виділений день. Здебільшого приурочений певній даті або письменника, про якого, або режисера, день народження чи день пам'яті. І якщо цей фільм співпадає з ідеологією цього кіноклубу, тобто фільм про вічне. Фільм, він це художній, документальний, короткометражний, можливо, з якихось архівів? Загалом це артхаус. Загалом це артхаус, або ж фільм, який підіймає певні от питання. Скажіть, Богдане, чи зацікавились запоріжці створеним кіноклубом? Мені поки важко про це сказати, якраз таки через ці самі локдауни. Можливо, потрібно перейти тоді частково і в онлайн формат? Про це теж думається, але оскільки в нас іде послаблення певне, то я все ж таки маю надію, що ми матимемо, скажімо, розвиток аудиторії. Тим паче, що коли людина приходить, вона бере маленький квиточок, і за цей квиточок вона ще може по всьому музею погуляти. Тобто два в одному отримає? Два в одному. Як гадаєте, можливо, ви сам не дуже то і впораєтесь, якщо потрібна, можливо, допомога, волонтери якісь? Я над цим думаю, поки я справляюся, а там, як я завжди кажу, як кажуть в Одесі, будемо посмотреть. Тобто тут так само. То кінотеатр – це спроба все-таки осучаснити музей, вдихнути в місце зберігання історії щось свіже, чи все-таки це зовсім інше, не пов'язане з музеєм? Можна сказати, що це пов'язане з усім. Тобто і привернути увагу людей до музею, а також показати людям от те, що я хочу, тобто як ініціатива. Після перегляду стрічки, чи саме будете щось обговорювати ту проблему, яка є у стрічці? Загалом це було. Тобто, коли були перші покази «Солярису» та «Сталкера» Тарковського, то обговорювалися якраз такі мотиви і моменти, які затрагував сам автор. Тобто, якщо в «Солярисі» це була совість, то в «Сталкері» це віра і зневір'я. Обговорення, вони будуть весь час, чи, можливо, ви ось побачили, що люди не хочуть обговорювати, просто дивитися? Ініціатива наочно все одно буде, а далі хай люди самі вирішують. Вікова категорія. На кого розрахована?
Ну, загалом це розраховано на як на дорослих людей, так і на підлітків. Тобто на людей, які переживають певні моменти свого життя, певна релаксація. Як казала одна моя знайома психологиня, ми маємо кризи кожні 3-5 років. І з цими кризами також і пов'язане от те, що я показую. Тобто я намагаюся, от як правильно сказати, показати прецедент таких криз через кінофільми. Щоб людина замислилась, проаналізувала, чи щоб, просто подивилася? Щоб людина могла проаналізувати і побачити себе в цих фільмах, побачити частину себе в цих фільмах і зробити певний висновок. Вона така не одна. І це стається з кожною абсолютно людиною, от в чому така от фішка, можна сказати, яку я заклав. Це саме от, щоб людина бачила, що це з покоління в покоління ці проблеми були, є і будуть. І це особисто її проблеми, і вона могла зрозуміти і знайти з них вихід. Тобто, що не обов'язково йти на консультації до психологів, можна просто подивитися кіно, проаналізувати власними силами. Наскільки осіб розрахована зала? Якщо не брати локдауни, то і 50, і 100, і більше. Якщо брати наші зараз реалії, то від 20 до 40 осіб. На сьогодні, коли на найближчий показ запланований? Найближчий показ запланований на 22 лютого. Якраз це день пам'яті, коли у вічність відійшов Стефан Цвейг. І саме от показ готелю «Гранд Будапешт», який знятий був за мотивами його споменів європейця, тобто про стару Європу. І це, як можна сказати, релаксація моменту переломних моментів в історії і людей в цих переломних моментах. Що саме, можливо, треба нашим слухачам і глядачам зробити невеличкий такий трейлер? Яку тему піднімаєте, ось порівнюючи Європу і історичні якісь події? Я не порівнюю, скільки Європу. І скільки намагаюся показати, що навіть в переломних моментах треба залишатися людиною. Це можна побачити от на моментах саме з головними героями. Тобто, щоб не ставалося, залишайтеся людиною. Скажіть, час показів, він зручний для всіх? Якщо, наприклад, людина з області захоче поїхати відвідати кіноклуб, ну і відповідно музей, чи буде їй зручно? Ну, я намагаюся так підлаштовувати, щоб це було, в принципі, зручно, і також, щоб це було і по часу. Тобто, ближче до вечора. На жаль, самі умови не дозволяють зробити це в світлий час, скажімо так. А якщо вихідні? Все одно зала, саме розташування зали, все одно треба чекати, щоб був уже вечір. Тож, як потрапити на кінопокази? Називається пам'ять, здається, ваш кіноклуб. Меморор. Ну, саме так. У перекладі з латини. То коли і як можна відвідати кінопокази? Ми залишаємо анонси на офіційній сторінці Запорізького краєзнавчого музею. Ось робимо, звичайно, перепости по групах. І чекаємо відвідувачів у зазначений час у музеї. Коли відвідувач приходить, він купує квиточок, за яким він може, в принципі, обдивитися весь музей за бажанням. Ось, і вже бути у круглій залі на другому поверсі краєзнавчого музею, де і відбуваються наші кінопокази. Реєстрацію ви таку передчасно робите, так? Я зрозумів, що ну, щоб, якщо бажаючих буде більше 40, а поки що у нас карантинні заходи якщо обмежуються. Якщо буде бажаючи більше 40, будемо вже після карантину вже будемо робити. А поки в нас вільне. Тобто людина приходить, людина бере квиток, людина йде.
дивитися. Друзі, тож можна в краєзнавчому музеї одразу вхопити двох зайців і побувати в самому музеї, власне, і подивитися філософське життєствердне кіно. На цьому наголошував наш сьогоднішній гість, історик і, власне, організатор, ідейний організатор музею, кіноклубу, перепрошую, Богдан Пристінський. Друзі, нагадаємо, це була оновлена програма «Між нами». Наш студійний вайбер 095-92-00-356. На майбутнє запам'ятайте його. Можете залишати повідомлення, коментарі, ну або пропозиції щодо майбутніх ефірів. На цьому прощаємося. Олександр Пашненко, Юлія Сафронова. Почуємося, побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».